Кілька годин в області лунали сирени. Пояснюю, чому. Збройні сили України помітили над Магдалинівським районом і над аеропортом Дніпра ворожі літаки, які виходили зі сторони Запорізької області. Також в небі над Синельниківським районом були зафіксовані ракети, які пройшли із Запоріжжя в бік Харкова. У зв'язку з цим сирена працювала так довго через постійну небезпеку, яка нині вже минула. Вдячні ДСНС і військовикам, які завчасно інформують нас про ворожу авіацію. Тисячі фахівців працюють щохвилинно. Інформую, що ворожої артилерії чи танків в області немає. Станом на 18-ту годину ситуація контрольована. Все буде Україна.